Шкільний автобус потрапив у дорожню транспортну пригоду та зниклого підлітка знайшли мертвим у полі. Це програма «На гарячому» і я, Тетяна Скиба. Про ці та інші кримінальні події вже сьогодні. Безвісти зниклого підлітка на Тернопільщині знайшли мертвим у полі. Тіло невідомої людини помітили між селами Вівся та Золота Слобода Козівського району у неділю 15 грудня мисливці під час полювання. На місце одразу викликали поліцейських. Загиблим виявився 15-річний Віктор Груб'як, якого шукали майже місяць. Поліцейські припускають, що того трагічного вечора хлопець, вийшовши з клубу, заблукав. Він побачив, можливо, в полі світло. Це було світло, власне, від Козівського цукрового заводу. Він не пішов в своє село, а повернув в сторону заводу, проте не дійшов до заводу близько 1 кілометра. Слідів насильницької смерті на його тілі не виявили. Судова медична експертиза показала, що хлопець помер від переохолодження. Нагадаємо, Віктор вийшов з дому ввечері 21 листопада. Рятувальники, поліцейські, кінологи та місцеві жителі не втрачали надії, аби знайти його живим. Коли шукали хлопця, тіло, власне, знаходилося в борозні, в такому невеличкому, як заниженні. Можливо, тому, власне, ті люди, які його шукали, не побачили під час пошуків. Цього ж дня у полі правоохоронці знайшли мешканця Лановеччини без ознак життя. Відомо, що 70-річний чоловік зник ще 10 грудня. За попередньою інформацією, він помер від переохолодження. На Тернопільщині в аварію потрапив шкільний автобус разом із дітьми, які їхали на Олімпіаду. Сталося це вчора поблизу села Кровінка Теребовлянського району. За попередньою інформацією, водій «Фольксвагену» виїхав на смугу зустрічного руху та врізався в автобус. Уникнути зіткнення не вдалося і з автомобілем ВАЗ. 62-річний кермувальник останнього загинув на місці події. Відомо, що в салоні автобуса знаходилося 10 учнів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Як повідомили у поліції, всі водії були тверезі, а транспорт технічно справним. Триває слідство. У Козівському районі у річці знайшли 2 чоловіків. Про тіла місцевих жителів села Городище у водоймі повідомили рятувальникам сьогодні. Відомо, що чоловіки 57 та 55 років 15 грудня пішли на риболовлю. З цього часу додому вони так і не повернулися. Обставини загибелі обох наразі встановлюються. На Тернопільщині 2 неповнолітніх пасажирів під час руху випали з автобуса. Інцидент трапився 13 грудня у Збаразькому районі неподалік села Базаринці. Хлопці 16 та 13 років стояли на сходах біля виходу у салоні рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці». При повороті транспортного засобу один з них зачепив ручку дверей, і вони відкрилися. На щастя, обоє підлітків обійшлися легкими травмами. Відомо, що на момент поїздки залишалися ще вільні місця. Автобус відправили на автотехнічну експертизу. Триває слідство. На Тернопільщині піймали рибалок-порушників. Чоловіка, який ловив рибу методом багріння, побачили в селі Великі Кузьківці Лановецького району. На порушника склали адміністративний протокол та вилучили колючі знаряддя лову. Окрім цього, по річці Стрипа в Кузівському районі знайшли 4 незаконних сітки. Вже поблизу села Яструбово патрульні побачили порушника, який піймав більше 1,5 кілограма риби хваткою. Завданий збиток патрульні оцінили у більш як 1200 гривень. Матеріали справ передали до суду. Кумедне відео, на якому товстий кіт не може відбитися від надокучливого пса, стало популярним у мережі інтернет. Спасати пухнастого довелося господарям. Відомо, що кішку вони прихистили, думаючи, що вона вагітна. Однак виявилося, що Харві, так звати котика, просто любить поласувати чимось смачненьким. Бережіть себе і своїх рідних і не потрапляйте у центр незвичайних подій. На все добре!